Предметом розгляду в справі є вимоги громадської організації об'єднання споживачів природного газу міста Житомира до ТОВ «Житомиргаззбут», а також публічного акціонерного товариства по газопостачанню та газифікації «Житомиргаз», про протиправні дії виконавця щодо невизначення кола споживачів. Коли люди відмовляються від встановлення загальнобудинкового лічильника газу, вони мають право нараховувати по нормі, а не взагалі припиняти газопостачання. Чим вони на сьогоднішній день, я вважаю, шантажують людей для того, щоб вони встановлювали ці загальнобудинкові лічильники. В умовах вільної конкуренції, на сьогодні в умовах законодавства, які встановлені правила для всіх одні, є закон, є договір. Закон каже про забезпечення комерційного обліку газу. І відповідно до комерційних обліку газу повинні здійснені розробні. Які норми? Норми йдеться тільки тоді, коли відсутній облік природного газу. А ви кажете про норму. Да, норма є. Але норма є, коли немає забезпечення комерційного обліку газу. Коли не встановлено не індивідуальний лічильник, не загальнобудинковий лічильник. А в даному випадку за подальні категорії споживачів є встановлення комерційного обліку природного газу. Ми про яку норму зараз не повинні йтись. Після заслуховування аргументів сторін суд відправився у дорадчу кімнату. На момент виходу сюжету рішення у справі суддя Галасюк не оголосив. Олександра Давидова, Катерина Умінська, телеканал СК1.